взял наш? Не, это не мое. Да ничего, бутылка пускай стоит, а стаканчик лучше, потому что тут дергает так. Що на полі номер один відбувається матч 1/4 фіналу Кубку Бел-Гіб з Україна. Грають команди КВД Львів та Конструктив Київ фінансово-промислової групи Ковальська. Рахунок матчу 0-0. А з нічийного результату за положенням турніру будуть відразу пробиті 7-метрові штрафні удари, які визначать переможця. 6-метрові. Стой, номер 6.
Дона! Один! Сам! Под тобой! Саш, спина, Саш. Один! Хорош! Один! Дона! Один! Умничка, умничка, хорош! Да. Встань, один! Ну, посиди. Завершився матч між командами «Конструктив» промислово-фінансової групи «Ковальська» та командою «ТВД Львів». Рахунок матчу 0-0. Отже, за положенням турніру команди готуються до пробиття шестиметрових штрафних ударів, які визначать переможця цього матчу. Нагадуємо, що фінансово-промислова група «Ковальська», генеральний директор Пилипенко Сергій Олександрович та ТВД Львів, директор і учасник цього матчу Мирон Тіндій. Что за игра?
С ударчиком. Хорошо. Кожаный фол белым. Четыре фола у белых. Всі ці турніри, власне, у нас сьогодні, повірте, дуже цікавий і насичений футбольний день на 6-му осінньому кубку будівельників України ФАБУ Bell Gibbs. Лишайтеся разом з нами, далі у нас конкурси, розвитку, подарунки, ну і, власне, квінтесенція 6-го осінньому кубку будівельників України – це церемонія нагородження. Забувайте м'ячі та ніколи не потрапляйте в поперечку. Глеб, найди кого-то, не ходи сам. Хорошо, хорошо. Контролируйте там, на их не помоги. Нормально посильнее намного. Да, не всегда. Держи! Дома! Виталя! Жена! Эй, балон! Такой, такой его! Давай, давай, давай.
Я ожидал такого подарка. Спокойно, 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 шире, пилет. Больше пасы чего? На телефоне 20 тонн калорий. Аккуратно. Останься сзади сразу, Олег, смотри. Смотри, третий. Смотри, третий. Да, один. Наполни, смотри. Оставь Славе. Олег, смотри, шире. Хорошо, даем. Отлично. Сюда, тебя, брать. Назад, назад, назад. Даем. Смотри, справа, Олег, справа, справа. Справа. Сзади, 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 сзади. Пол белый. Один. Направо, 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 Кит. Бить, бить. Еще бить. Еще. Раз. Раз. Шире ставь. Можно. Еще есть. Очень глубоко. Впереди, вот, бьешься. Так, хорош. Стоп, хорош. Смотри справа. Справа нет. Или вот. Умничка. Один. Лево, смотри, Коваля. Хорошо, все, спокойно.
Женя, Женя второй, на нашей смене. Лево. Закидывай. Женя. Неси, Сань. Отдавай. Хорошо, хорошо, все, твое. Сзади, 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 аккуратно. С ударчика. Один. Смотри слева, слева игрок. Отдай. Сзади. Дома, дома, встреча уже. Ищи. Собрали, собрали. Спокойно. Давай, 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 приди. Что не туда? Центр нормальный. Спокойно.
хорош! Давай, давай, давай! Минута осталось. Сілдек. Власне, хлопці з енергії води грають у білих кольорах, Сілдек традиційних темно-синіх кольорах. Ну а що стосується поля номер 2, то відбувається матч між Конфедерацією будівельників України та Стандарт Буд. Вболівайте за хлопців та кличте і жніть свої команди тільки вперед. Давай, давай, давай.
Берите воду. Можно, можно. Жена! Сзади, сзади! Судья, смотри. Один, наверное. Здорово! Еще разок. Один, какой номер сейчас забил? Четверка, шесть? Шестой все-таки. Спасибо. Шановні друзі, об 11:30 розпочнуться матчі 1/4 фіналу, ось фіналу осіннього Кубка ФАБУ між командами. Епіцентр К2 ПМУ-77 та Сервіт СВП Майстер. Нагадую, об 11:30 після завершення цих поєдинків, які щойно відбуваються, відбудуться матчі зазначених команд. Епіцентр К2 ПМУ-77 та Сервіт СВП Майстер. Епіцентр. Відома в Україні мережа господарсько-будівельних гіпермаркетів. ПМУ-77. Будівельно-монтажне управління здійснює підрядні роботи. СВП Майстер. Лідер упоряджувальних робіт житлових будинків у місті Києві. Аэропорт Максим.